Шановні колеги, що таке індустріальні парки, навіщо вони взагалі потрібні Україні? Чи потрібні вони? Да? Ну, це залежить від тієї мети, яку ми ставимо. Якщо ми ставимо мету досягнути європейського рівня добробуту і розвитку економіки, то потрібні. Якщо ми ставимо за мету вижити, мати економічне зростання 1-2% ВВП на рік і отримувати нові транші МВФ, то, мабуть, не потрібні. Тобто залежить той інструментарій, який ми маємо використовувати, він залежить від мети. Ми маємо дуже чітко собі і дуже відверто відповісти на питання, де ми сьогодні знаходимося. Ми відстаємо від Європейського Союзу за рівнем ВВП на душу населення в 5 разів. Вдумайтесь, в 5 разів. Від Польщі ми відстаємо за цим показником практично втричі. Це при тому, що в 90-му році ми поляків випереджали. Я думаю, що багато пам'ятають, який в нас був розподіл сил, який був баланс в ті часи. Сьогодні ситуація кардинально змінилася. Чому? Не в останню чергу завдяки якраз таким інструментам, як індустріальні парки. Чи це є випадково, що ми пішли абсолютно різним шляхом з такими країнами, як Польща, Туреччина, Словаччина? Вони пішли шляхом індустріального розвитку і посилення власної економіки, а ми пішли шляхом Молдови, Грузії. Таких країн в світі дуже небагато, наших попутчиків. Да? В чому різниця принципова? Я уважно аналізував економічну політику Польщі і той інструментарій, який вони використовували для того, щоб мати таку траєкторію економічного зростання, яку вони наразі мали і мають сьогодні. Я спілкуюся з Міністерством розвитку Польщі, якраз буду за тиждень мати зустріч з паном Моравецьким. Ви знаєте, відомий план Моравецького щодо прискорення економічного розвитку, інноваційного розвитку Польщі. Але ця політика для Польщі, вона не є новою. Подивіться на наших сусідів, які інструменти економічної політики вони мають. Вони мають вільні економічні зони, які вони не тільки не втратили, не тільки не відмовились, коли вони вступали в Європейський Союз, а вони провели негоціацію з Європейським Союзом, домовились, що вони тимчасово матимуть цей інструмент, через який вони звільняють від оподаткування, по суті, значну частину реального сектору економіки. І вони за той час, що вони мали от цього переходного періоду, вони втричі збільшили площу вільних економічних зон в Польщі. Втричі збільшили. А рік тому вони ще продовжили дію цих спеціальних економічних зон. Тобто, якщо в Україні є нормальна влада, то вона проводить перемовини в інтересах власних виробників, в інтересах власних підприємців і виборює ці умови. Тобто в них є вільні економічні зони, які значно потужніші навіть за податковими стимулами, ніж індустріальні парки. Подивіться, у поляків є свій банк розвитку. Свій банк розвитку, який надає дешеві довгі кредити. Це є один з ключових інструментів розвитку економіки, особливо, коли ми кажемо про економіку, яка значною ступенью є чи то аграрною, чи то сировинною, як наша, і потребує серйозної зміни структури. Да? В Польщі є експортно-кредитне агентство КУКІ. Це теж спеціальна інституція, яка страхує, гарантує експортні контракти, надає там часткову компенсацію відсоткових ставок за кредитами і так далі. В Польщі є агенція підтримки малого і середнього бізнесу, Enterprise Development Agency. Тобто, і це далеко не вичерпний перелік тих спеціальних інституцій розвитку, які Польща має і використовувала для того, щоб взяти кошти від Європейського Союзу, скористатися ними як таким левереджем, як плечем, да, і прискорити своє економічне зростання. І от вам різниця. От вам різниця, що ми в 90-му році були економічно потужніші і за турків, і за поляків, я не кажу вже за інші країни, а сьогодні ми програємо їм в 2,5-3 рази. Сьогодні ми за ВВП на душу населення відстали навіть від Білорусі в 2 рази. Можемо ми собі це уявити взагалі чи ні? А причина – це частка якраз переробної промисловості в економіці. Те, що в нас сьогодні катастрофічний занепад промисловості, відбулася деіндустріалізація. Це причина бідності. В чому причина деіндустріалізації, як це виправляти? Тільки через інвестиції в реальний сектор економіки. Жодного рецепту немає іншого. Подивіться сьогодні показник Foreign Direct Investments на душу населення, FDI per capita. Ви побачите, що ми сьогодні відстаємо від наших найближчих сусідів ті ж самі 5-6 разів, як і по ВВП.
від США відстаємо в 12 разів. Тобто сьогодні наша економіка українська, вона сьогодні є, по суті, закрита для інвестицій. Сьогодні побудували залізний занавіс для інвестицій в країну і, на жаль, зелений коридор зробили для експорту талантів, для витоку найталановитіших людей за кордон. Тому цю ситуацію треба міняти, її треба міняти дуже радикально. Тут не допоможуть ні дерегуляція, ні приватизація, ні кредити МВФ. Ми маємо дуже чітко собі в цьому віддати звіт, що якщо ми хочемо бути сировинною колонією, якою ми є сьогодні, то треба йти за тим рецептом, який пропонує влада. Кредити МВФ, дерегуляція, приватизація. Чудовий шлях. Гарантія того, що буде як сьогодні, навіть гірше. І дивергенція рівня доходів з Євросоюзом буде тільки збільшуватись. Тільки збільшуватись. Бо 2-3% економічного зростання, які нам прорахують, ви візьміть наші 2-3% економічного зростання і європейські 2%. І візьміть те, що база відрізняється в 5 разів. Це неважко собі уявити, і не треба бути для цього міністром економіки, щоб зрозуміти, що з цієї більшої бази 2% економічного зростання – це абсолютно інша траєкторія, абсолютно інші гроші. Тобто ми не то, що ніколи не доженемо Європу такими темпами, а ми, ну, вибачте, перетворимося просто в не бананову республіку, а, мабуть, зерново-металургійну республіку. І сьогодні ми дуже близько до цього знаходимось. Тому індустріальні парки – це реальний механізм зміни траєкторії розвитку країни. І я дуже радий, що в нас було декілька років такої, знаєте, дуже напруженої боротьби, коли уряд абсолютно не сприймав наші пропозиції промислового лобі в парламенті. Але я дуже радий, що нарешті прем'єр-міністр Володимир Борисович Гройсман виступив з трибуни Верховної Ради і наголосив, що він особисто підтримує і інструмент індустріальних парків, і інструмент експортно-кредитного агентства, як ті важелі економічної політики, які він буде допомагати створювати і використовувати в Україні для розвитку виробничого сектору і розвитку промисловості. Я думаю, що про деталі, які саме стимули, яким чином вони працюватимуть і так далі, ми зможемо сьогодні поговорити під час нашої дискусії. А висновки ви, будь ласка, робіть самі. Дякую вам. Дякую.